Крім того, щоб презентувати всі громади розроблені бренди, також покликати інші громади, які вже працюють, раніше отримали ці бренди, щоб вони поділились, можливо, з колегами своїм досвідом. Ну і десь таку загальну зустріч провести, щоб люди десь познайомились між собою, оскільки вони будуть працювати в такій, ну, спільній. Дивіться, ну, як ви знаєте, ця робота з брендування, вона відбувалася в тих громадах, які з нами почали працювати, ну, з кінця 2017 року. То спочатку там були стратегії, ми розробляли. І коли ми заходили в ті громади, де ми розробляємо стратегії, ми казали, що, шановні, буде відбуватися отаке поступово, тобто готуйтеся, буде розвиватися ваша громада отаким чином. Мистецтв створюють атмосферу постійного свята. Серед чисельних фестивалів Кремінщини особливо виділяється фестиваль української народної гри та іграшки, що проводиться під час свята Івана Купала. А для дітей та молоді